Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працюють ведуча Анастасія Чичко і сурдоперекладач Надія Куцовська. І у цьому випуску дивіться про таке. Відмінити платіжки за транспортування газу. Таке відеозвернення до уряду сьогодні записав міський голова Тернополя. Така платіжка вже прийшла жителю з Баращини Василю Оверку, який не планував користуватися газом для опалення. Більше 80 мітингувальників під Тернопільським міськрайонним судом вимагали не випускати під заставу наркоторговців, яких затримали в Тернополі 23 січня. Тернопільські поліцейські знайшли підозрюваного у крадіжці грошей, які зібрали для травмованих дітей під час вибуху в Угриневі. Відмінити додаткову платіжку за транспортування газу. Таке відеозвернення до Кабінету міністрів України записав міський голова Тернополя Сергій Надал. Це відкрите відеозвернення, повідомила керівниця прес-служби Мар'яна Зварич. За її словами, зробили це, бо на гарячу лінію міської ради понад тиждень звертаються тернополяни із цим проханням. Вона також повідомила, що готують і письмовий документ, який адресують уряду. Уряд у розрахунках заклав дані за попередній рік. Таким чином ми, тернополяни, українці, платимо значно більшу суму за фактично ненадані послуги. Дві платіжки за газ отримали жителі села Травнева з Барського району. Одна – за використання газу, друга – за транспортування, розповів Василь Оверко. Чоловік придбав твердопаливний котел, щоб зекономити газ. Сьогодні дізнався, що все одно платитиме за транспортування, навіть якщо газом не користуватиметься. Працівниця «Тернопільгазу» Наталія Бочар повідомила, що за транспортування газу люди платили і раніше. Подробиці з'ясовувала Соломія Струс. Ми зараз у селі Травневе з Баразького району. Біля місцевої школи зібралося близько 15 людей. Обговорюють платіжки за газ, які їм прийшли за січень. Я вірю, що воно буде спротив, буде перерахунок. Василь Оверко розповів, люди отримали по дві платіжки за газ. Тепер радяться, як платити. Минулого року я платив більше, цьогоріч вже придбав твердопаливний котел, там плачу менше за плитку тільки, за користування плитою, але друга платіжка приходить велика, більша, ніж та, ніж що зараз використовується газу. У цьому будинку мешкає Марія Кушлак. Жінка розповідає, дім має 160 метрів квадратних. Живуть тут втрьох з донькою і внуком. Каже, в січні напалили 340 кубів газу. Прийшла мені вже платіжка 2000, 1994 гривні, то, що в хаті цілий день не палиться. Марія показує газовий котел. Зараз він вимкнений. Каже, вмикають тільки на ніч, вдень економлять. Їй прийшло дві платіжки. Ще 163 гривні має заплатити за транспортування газу. Ми проводили самі газ. На хаті ще не жили, не мали за що провести той газ. Було дуже тяжко, бо ми побудували хату. Ну, але всіма силами ми змогли провести газ. Пожичали гроші і так провели самі своїми силами. Це так несправедливо. Ми самі проводили газ, і самі все оплачували, а тепер ще транспортування як що так. Це економічний відділ газорозподільної компанії «Тернопільгаз». Начальниця відділу Наталія Бочар розповідає, 1 січня цього року набрала чинності постанова Національної комісії з регулювання енергетики та комунальних послуг, згідно з якою споживачі мають два рахунки – один за газ, другий за його доставку. Раніше послуга розподілу нараховувалася разом з вартістю газу і нараховувалася на спожитий обсяг газу. Тобто, якщо споживач зимою спожив 500-600 кубів, він цю послугу платив за 600 кубів. Відповідно, літом він спожив 20 кубів, послуга оплачувалася за 20 кубів. В даний період споживач оплачує не більше, він оплачує рівними частинами протягом року. Це платіжка за транспортування або розподіл газу. Начальник відділу обліку газу компанії «Тернопільгаз» Олександр Мединський розповідає, як рахують тариф для абонента. Береться споживання газу за попередній газовий рік, ділимо на 12 і ми отримуємо місячну плату. І це виходить метри кубічні і множимо на вартість. Вартість для «Тернопільгазу» коштує з 1 січня гривня і 6,8 копійки. Для міськгазу, наприклад, по-моєму, 45 копійок, так? Дешевше.
20 січня цього року на сайті офіційного інтернет-представництва президента України Роман Федорів зареєстрував петицію «Скасувати абонплату за транспортування газу». У її тексті він вимагає скасувати ухвалу і називає її, цитую, «грабіжницькою та здирницькою». За петицію проголосували понад 35,5 тисяч осіб. Для розгляду було необхідно 25 тисяч. Зараз петиція на розгляді. Соломія Струс, Андрій Бодак, Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Більше 80 тернополян із плакатами «Зупинімо наркоторговців разом», «Стоп наркотик» і «Справедливий суд торговцям смертю» зібралися на акцію під Тернопільським міськрайонним судом. Про це повідомив поліцейський Сергій Вушовський. Виступали проти наркотиків та наркоторговців в Тернополі. Які вимоги мітингувальників – далі у сюжеті Марії Котенко. Більше години учасники акції мітингували з плакатами під Тернопільським міськрайонним судом. Справедливий суд! Організатор акції Олег Коган розповідає, мітингувальники закликають суддів не випускати під заставу наркоторговців, яких затримали в Тернополі 23 січня. Вимоги справедливого суду, щоб не випускали під заставу. Це смішно. Круглий стіл для того, щоб говорити подальші рухи поліції, мерії, прокуратури, суду, ну, всіх органів влади. Чому сюди саме? Тому що суд виніс такі рішення, як застава. Застава від 400 тисяч до мільйона. Вони багато років цим займалися, і їхній заробіток писали від 25 до 50 тисяч гривень. Хоча це було більше, нехай буде так. В середньому 40 тисяч, 2 роки, це буде 29 мільйонів 200 тільки за 2 роки. Тернополянка Руслана Володіна прийшла з друзями. Жінка розповідає, про акцію дізналась з інтернету. Це було поширено, і ми згодилися. Особисто в моїй сім'ї, в нашій родині є люди, які стикнулися з цим напряму. І щоб так от в місті легко було, можна було купити наркотики, розмальовані будинки. І ти заходиш, купуєш, і це може зробити навіть дитина. Це відбувається з моїм племінником зараз. Це 22 роки хлопцю, який легко купляє через інтернет наркотики. Це відбувається в моєму дворі, де молоді хлопці по 18-20 років просто пропадають і гинуть. І зранку вже ганяють в пошуках нової дози. Серед учасників акції – колишні наркозалежні, які вилікувались у християнських реабілітаційних центрах, розповідає Наталія Плекан. Є багато людей в нашій церкві, які можуть це засвідчити, які звільнилися від цього і зараз живуть повноцінним життям, мають сім'ї. Мій чоловік так само був колишній наркозалежний, життя в нього помінялося. Учасники акції йдуть на вулицю Крушельницькою, щоб перекрити її. Вони цього не зробили, бо до них зателефонував начальник Нацполіції області Олександр Богомол і домовився про зустріч. Давайте на п'ятницю годину ранок на 9-му. Обласне управління поліції, ви в актовому залі. У зв'язку з тим, що ми були почуті, нема сенсу мішати людям, перекривати дороги. Ми, в принципі, цього і не планували. Ми просто хотіли бути почуті. Суддя-спікерка Тернопільського міськрайонного суду Анна Мостецька розповіла, чому до протестувальників ніхто не вийшов. Нам вчора стало відомо про те, що відбудеться акція протесту під будівлею Тернопільського міськрайонного суду. Головою суду було запрошено організаторів до діалогу, поспілкуватися з приводу ситуації, яка виникла, і, можливо, пояснити деякі термінології чи процедури розгляду цих справ у суді. Водночас ці особи пообіцяли прибути, але, на жаль, не відбулася ця зустріч. Протестуючі відмовилися проходити до голови суду. За словами Анни Мостецької, 5 ухвал Тернопільського міськрайонного суду про обрання запобіжних заходів для осіб, яких підозрюють у торгівлі наркотиками, оскаржуються в Тернопільському апеляційному суді. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.
23 січня в Тернополі поліцейські провели спецоперації, під час яких затримали групу із 9 осіб, яких підозрюють у виготовленні і продажі наркотиків. Про це тоді розповів начальник управління стратегічних розслідувань області Василь Джуджура. За його словами, наркотики група отримувала від організатора, 35-річного тернополянина. У день збувала наркотики на суму від 25 до 50 тисяч гривень. Під заставу жоден із підозрюваних не вийшов, сімом із них обрали запобіжний захід тримання під вартою, двом – домашній арешт. Суд визначив суму застави від 400 тисяч до 1 мільйона 551 тисячі гривень і понад мільйон гривень застави для організатора. Цим підозрюваним інкримінують по 2 статті Кримінального кодексу України. Це 307 частина 2 і 309 частина 2. Це незаконне виготовлення, придбання, зберігання чи збут наркотичних засобів. За це передбачено ув'язнення від 6 до 10 років і конфіскація майна. Організатор бізнесу, окрім цих статей, відповідатиме ще й згідно частини 2 статті 345. Погроза або насильство щодо правоохоронця. Ця стаття передбачає 5 років ув'язнення. Тернопільські поліцейські знайшли чоловіка, якого підозрюють у викраданні грошей на лікування дітям з Огоринева. Про це сьогодні розповів заступник начальника Нацполіції області Степан Яцух. За його словами, цей чоловік ув'язнений за крадіжку на Дніпропетровщині. З банківської картки мами одного із хлопців вкрали близько 400 тисяч гривень. За словами Степана Яцуха, підозрюють 37-річного чоловіка, ув'язненого у виправній колонії. У 2017-му його засудили за крадіжку. Зараз він в слідчому ізоляторі на Дніпропетровщині. Його можуть ув'язнити ще на 10 років. Раніше судимий за статтями 185, 186, 289 Кримінального кодексу України і на даний час відбував покарання за статтею 185. Даний злочинець невдовзі мав вийти із місць позбавлення волі, але так як на сьогоднішній день злочин задокументовано і йому буде оголошено додаткова підозра і буде додаткове розслідування. За словами матері одного з травмованих хлопців, до неї зателефонував невідомий і представився працівником банку на ім'я Роман. Сказав, що на її рахунок надходять великі суми і вони не поміщаються на її електронний гаманець. Він порекомендував зняти з рахунку частину грошей та переслати їх на номери телефонів і рахунки, які вказав. Він що в мене інформацію витягнув, точне моє ім'я, прізвище, дату народження, адрес. І так як в банку деколи питають кодове слово, він ще мені сказав 3 години не користуватись карточкою і навіть Приват24, бо піде збій в системі. І не зможуть попасти на ваш рахунок гроші. Ці гроші переказали на електронні гаманці жителів Запорізької та Дніпропетровської областей. Спільно з Службою безпеки фінустанови поліцейські заблокували частину грошей – це 80 тисяч гривень. Їх шахраї не встигли зняти, каже Степан Яцух. Двоє травмованих хлопців внаслідок вибуху зараз лікуються в обласній дитячій лікарні. Про це повідомив заступник головного лікаря обласної лікарні Володимир Білинський. За його словами, ще один хлопець лікується в Києві і 5 на амбулаторному лікуванні. Нагадаю, вибух в Огриневі на Підгаєчині стався 3 січня в сільському клубі. Під час вибуху травмувалися 8 дітей віком від 12 до 17 років. У них були опіки обличчя, рук і ніг 1-2 ступеня, опіки дихальних шляхів. За словами завідувачки клубу Мирослави Геви, діти зібралися на репетицію різдвяного вертепу. Того дня газовики проводили газ до сільської ради, розповіла виконувачка обов'язків голови Угринівської сільради Оксана Сирена. Допоки триватиме слідство, коментарів газовій службі не надаватимуть. Про це нам сказав голова правління публічного акціонерного товариства «Тернопільгаз» Олег Караванський. Діана Ярошенко, новини на Суспільному, Тернопіль. За фактом вибуху правоохоронці відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки на виробництві з підвищеною небезпекою, повідомив речник обласного управління Нацполіції Сергій Крета. На лікуванні в Тернопільському обласному онкодиспансері на сьогодні перебуває 256 людей. Загалом на обліку в області 24 тисячі пацієнтів. Про це сьогодні у Всесвітній день боротьби проти раку розповів головний лікар обласного онкодиспансеру Леонід Шкробот. З його словами, торік на облік стали майже 3,5 тисячі хворих. Це на 90 осіб більше, ніж у 2018-му. Ліками для онкохворих Тернопільщина забезпечена частково, каже Леонід Шкробот. З лікарями і пацієнтами лікування лікувального закладу сьогодні спілкувалася наша кореспондентка Любов Гадомська. Це операційний блок в обласному онкологічному диспансері. Тут оперують жінку, у якої виявили пухлину матки. Завідувач онкогінекологічного відділення Дмитро Кривокульський розповідає, кількість жінок з подібною патологією збільшується.
Щодня 3-4, сьогодні 5 у відділенні. Взагалі на тиждень заплановано 18 операцій. За рік відділення виконує більше 900 оперативних втручань. Марія Галушка з Чорткова потрапила сюди майже 3 тижні тому. Жінка розповідає. Від самого початку я не здогадувалася, що це онкологія. Я подумала, що це лімфатичний вузол і пов'язувала з тим, що це від запального процесу. Якщо б виявлено було швидше, то було б легше в лікуванні. Тернополянка Руслана просить її прізвища не називати. Каже, захворювання у неї виявили, коли прийшла на консультацію до лікаря. Кожна жінка повинна проходити консультацію принаймні один раз в рік. Тому що в такий час, коли жінки пройшли 45 років, ви самі знаєте, що є гормональний збій в людському організмі. І ми можемо, не можемо бути впевнені і не можемо знати, що твориться з нашим організмом. Медичний директор онкодиспансера Володимир Недошитко каже, у випадку захворювання на рак треба звертатися до спеціалізованого лікувального закладу. На жаль, ми зараз зустрічаємося з такою проблематикою, коли пацієнт вправі вибрати лікаря і звертається до лікарів, як правило, по хірургічну допомогу з приводу онкологічних захворювань в заклади загальної мережі. Але, направду, лікування раку – це є ціла стратегія. І тому лише фахова допомога може бути надана в онкологічних закладах, де залучаються спеціалісти, такі як радіологи, хіміотерапевти і в тому числі хірурги онкологічного спрямування. Генеральний директор онкодиспансера Леонід Шкропот розповідає, у закладі є професійне обладнання для ранньої діагностики та лікування онкологічних захворювань. Планують придбати апарат променевої терапії, який, за словами фахівця, дозволить лікувати уражене місце без ушкодження інших органів. На сьогоднішній день у нас розроблена документація, первинна документація. У нас є всі необхідні креслення, необхідні розрахунки. Питання стоїть в побудові бункера і закуплення цього апарату променевої терапії. Справа в тому, що апарат дороговартісний, це порядка 80 мільйонів гривень. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. За рівнем захворюваності на рак Тернопільщина займає 10-те місце в Україні. На першому місці серед чоловіків рак легень – це 17%. Серед жінок рак молочної залози – 13%, повідомив директор тернопільського онкодиспансеру Леонід Шкробот. Заступниці директорки з виховної роботи Тернопільської школи-ліцею номер 21 винесли догану за те, що вона ініціювала збір грошей з учнів для освячення закладу освіти на Йордан. Такі результати перевірки, яку проводила спеціально створена комісія з міської ради, повідомила заступниця начальниці міського управління освіти Ірина Сум. Взято письмові пояснення у класних керівників, проведено зустрічі з адміністрацією школи, проведено зустрічі з педагогічним колективом. З метою десь упередженого ставлення, окрім пояснень письмових, проведено також і таємне анкетування, проведено таємне, щоб люди могли десь, можливо, розкритися більше і дати відповіді на поставлені запитання. За результатами роботи комісії, підсумовуючи і беручи до уваги пояснення класних керівників адміністрації школи, заступнику директора з виховної роботи, яка, власне, розмістила у групі для класних керівників інформацію про те, що будуть збиратися кошти, її було притягнуто до дисциплінарної відповідальності, зокрема, їй винесена догана директором школи. Директору закладу освіти вказано на неприпустимість таких речей. Щодо збору коштів, то зрозуміло, цього збору коштів не відбувалося, і інформація, яка була викладена в інтернет-мережах, і та інформація, яка надійшла до класних керівників щодо наміру збору коштів, вона з пояснення і заступника з виховної роботи, і з пояснення директора школи, вона в короткий період часу вона була забрана. Навіть окремі пояснення класних керівників були в такому плані, що вони даного повідомлення у себе на сторінці не бачили. Нагадаю, спеціально створена комісія працювала у навчальному закладі з 23 січня. Тоді наша кореспондентка Любов Гадомська дізнавалася подробиці.
Це мистецька школа-ліцей номер 21 імені Ігоря Герети у Тернополі. Тут навчаються двоє дітей Надії Пройдун. Жінка розповідає, про те, що збирають кошти на освячення цього навчального закладу, дізналася з смс-повідомлення. До мене звернулися батьки анонімно, скинули таку цікаву смс-ку 20-го числа, що збирають по 10 гривень, мають би зібрати, є вказівка, по 10 гривень з батьків на освячення ліцею. Я звернулася до директора індивідуально, запиталася, щоб прокоментувала. Вона мені пообіцяла, що розбереться. З батьків, звичайно, гроші не збиралися, тобто ми не здавали гроші. Є інформація, що здавали за нас вчителі. Директорка школи-ліцею Марія Гудима розповідає, ніяких вказівок про збір коштів на освячення школи не давала. Ми коштів від батьків не збирали. Можливо, така інформація, може думка десь така була, можливо, інформація така, але ми це присікли, яка це людина, хто це такий, я не можу про це говорити, але якщо ми це виявимо, ми будемо проведена розмова, людина це буде, звичайно, покарана. Педагоги школи-ліцею кажуть, грошей на освячення навчального закладу ні з батьків, ні з педагогів не збирали. Я грошей не збирала і дітям нічого, ні батькам не повідомляла. Ми нічого не давали, хоч в принципі по Тернополю дають. Дуже прикро, що отакі питання хтось зацікавлений розкривати. Це люди, які недоброзичливо настроєні, напевно, до директора, до колективу. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 20:30.